Міжнародне агентство атомної енергетики оголосило про запуск програми допомоги Україні через підрив Каховської ГЕС. Про це напередодні заявив очільник організації Рафаель Гроссі. Щоправда, як саме допомога буде, він не уточнив. Зазначив, що робить це на прохання президента Володимира Зеленського. Свій план Гроссі представить під час місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, яка має відбутися днями. І зараз до нашого ефіру долучається Антон Антоненко, віце-президент Dixie Group. Поговоримо з ним про наслідки для енергетики через підрив Каховської дамби. Вітаю вас, пане Антоне, в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Антоне, власне, як от підрив Каховської ГЕС впливає вже на енергетичну систему України? На перший погляд, вплив дійсно мінімізований тим, що сама Каховська ГЕС була захоплена і окупована на початку повномасштабного вторгнення, тому не працювала в єдиній енергосистемі України. Хоча, з іншого боку, ми розуміємо, що через цей терористичний акт, який зробила Росія, ми не маємо частини відновлюваної енергетики, адже гідроелектростанція працює на воді. Сила води перетворюється на електроенергію. І завдяки цьому ми позбавлені частинки можливості генерувати відновлювану електроенергію. Це так само в майбутньому буде ставити питання щодо нашого розширення, наприклад, генерації сонячної або вітрової. Тому ми повинні відбудувати станцію, як тільки це буде можливо, і зробити це за допомогою найкращих, найдоступніших сучасних технологій. Україна має відбудуватися зеленою і показати, що енергетика буде безпечною і фізично, і для нас, для довкілля. Тобто, якщо розглядати довгострокові наслідки, то от, власне, підрив Каховської дамби несе ще більші загрози саме для відновлювальної енергетики? Саме так. Ми втратили частинку нашої відновлюваної енергетики. Більше того, ми чуємо зараз від Укргідроенерго, що інші гідроелектростанції так само накопичують воду. Це означає, що вони працюють трошки менше. Якщо ми зараз згадаємо, що йде ремонтна кампанія, наші блоки інших електростанцій перебувають в ремонті. Відтак ми чуємо заклики зменшити енергоспоживання ввечері, коли навантаження від нас, споживачів, на електромережу найбільше. Тобто ми маємо тут так само допомогти державі, допомогти енергетикам і найбільш ефективно розпоряджатися електроенергією. Стосовно Каховської ГЕС, які мають бути от екстрені кроки, які ми зараз можемо в умовах окупації, в умовах війни, які ми можемо екстрені кроки вжити? Ця катастрофа, до якої призвела Росія, вона є визначна тим, що, що би не сталося, держава в будь-якому разі прагне найшвидше почати усувати ці наслідки. Ми, на жаль, не можемо це зробити, бо фізично не маємо доступу до місця катастрофи. Тому, як тільки ми матимемо доступ до місця катастрофи, розпочнуться роботи з перегородження дамби, з того, щоб відновити цей резервуар, і вода знову почала прибувати, набиратися у резервуар Каховського водосховища. Ми чули відповідні заяви від Укргідроенерго, і так само ми чуємо, що вони вже працюють над технологічним рішенням з проектними інституціями. А де от максимально відчують наслідки цього підриву? Які регіони найбільше залежали від постачання електроенергії з Каховської ГЕС? Ну, наслідки насправді масштабні, не лише в енергетиці. Ми з вами пам'ятаємо нещодавні події зимові, коли були відключення електроенергії. Ми пам'ятаємо, якими ці були відключення електроенергії саме в південному регіоні, якщо взяти масштабно, так? Регіон навколо Одеси, зокрема, потерпав від тривалих відключень. Але не лише енергетика постраждала. Постраждала дуже сильна природа, постраждала дуже сильна аграрна галузь. Постраждали люди, які живуть в кількох областях від того, що вони матимуть менший доступ до питної води. Адже ми говоримо, що фактично трагедія сталася лише кілька днів тому, і вода все ще не займає те місце, яке, де вона знаходитиметься найближчий час. Тому ми все ще спостерігаємо цю катастрофу в динаміці і все ще прораховуємо її наслідки.
От ви казали, що наслідки можна буде прорахувати тільки тоді, коли територія ця буде більш безпечна для роботи. А от чи доречно взагалі сьогодні говорити про перспективи відновлення станції? От, тому що були заяви про те, що от коштуватиме це відновлення, ну або будівництво нової, приблизно 2 мільярди доларів. На наш погляд, абсолютно доречно, адже це гідроелектростанція, це джерело зеленої енергії. Коли ми говоримо про відбудову України, ми хочемо, щоб ця відбудова дійсно була зеленою, означає безпечною для нас людей, для навколишнього середовища і сталою, тобто, щоб ми могли виробляти електроенергію ще довший час. Тому гідроелектростанція є вдалим технологічним рішенням, яке використовується в дуже багатьох країнах світу. Тому, на наш погляд, відбудовувати станцію абсолютно потрібно. Крім того, Росія має заплатити за цей злочин. Це страшний злочин, який не траплявся у світі протягом кількох десятиліть. І навіть з цього міркування і для довкілля, і для енергетики злочин, і для майбутнього злочин. З цього міркування Росія має понести відповідальність. Росія має дійсно заплатити за це. І так само ці гроші мають бути використані для того, щоб перебудувати, відбудувати і зробити нову станцію кращою. Скільки теоретично може тривати будівництво нової станції? Ну, тут можна буде сказати тільки тоді, коли буде, по-перше, готово технологічне рішення, а технологічне рішення буде готове тоді, коли буде обстеження. Можемо лише екстраполювати, що в радянські часи будівництво зайняло 5 років, але це були 50-ті роки, 1950-ті, зокрема. Тому є надія, що зараз це може статися швидше. Разом з тим, настільки масштабне будівництво, ну, точно не станеться за ніч, да, як кажуть. В головному управлінні розвідки України заявили, що підрив греблі водосховища посилює загрозу ядерної катастрофи, і тому що неконтрольоване зниження рівня водосховища вкрай небезпечне для роботи Запорізької АЕС, яка зараз теж знаходиться під окупацією. Як оцінюєте цю загрозу на сьогодні? Є кілька факторів. З одного боку, Запорізька АЕС не працює, і 5 реакторів 6 знаходяться в стані холодного зупину. Ми чули доручення відповідного регулятора атомного про те, що і 6-й реактор має бути переведений в стан холодного зупину, оскільки це найбезпечніший стан станції, відповідно, станція потребує менше води для охолодження. Крім того, на станції є інші інструменти, є ставок-охолоджувач, є інші ставки, є можливості застосувати там такі інструменти, як рукави для транспортування води, свердловини потенційно. Але є один аргумент, який переважає все це. Станція досі є окупованою. Станція є окупованою тими самими людьми, які здійснили катастрофу на Каховській гідроелектростанції. Відповідно, наскільки можна очікувати адекватних дій від них – дуже важко спрогнозувати. І весь світ має якраз об'єднатися для того, щоб сказати «досить», і не лише сказати, а й зробити. За допомогою санкцій, за допомогою інших засобів впливу, за допомогою навіть членства в міжнародних організаціях. Ми, як Україна, звертаємося до міжнародної організації з відновлюваної енергетики про виключення Росії після цього нахабного злочину. Пане Антоне, от власне про цей от злочин. Ви сказали, що Росія має понести покарання. І от я спілкувався з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента, і він сказав, що за міжнародними законами, от власне теракт такого рівня, він прирівнюється до використання тактичної ядерної зброї. От яке тоді покарання має понести Росія? Ну, якраз в цьому ключі міжнародні організації, міжнародні інституції проходять тест на те, наскільки вони є дієвими. Це не відбудеться швидко, з того, що ми розуміємо, тому що всі міжнародні організації працюють за принципом колегіальності, тобто рішення має бути спільне, узгоджене, обговорене, і це вимагає часу. Проте той злочин і той масштаб, і та кількість людей, які постраждали і можуть потенційно постраждати від цього злочину,
не має бути проігнорована. І в цьому наша роль, в тому, щоб достукатися до цих міжнародних організацій, достукатися до кожної країни, яка зараз цінує демократичні принципи і цінує екологічний спосіб життя. Ми бачимо, що таких країн абсолютна більшість в Європі. Ми бачимо, що розвинені країни є саме такими. Ми маємо до них достукатися і сказати про те, що це безпрецедентний крок, на який пішла Росія. І цей крок вплинув на дуже велику кількість людей. Ми не могли з вами подумати про таке, хоча й знали, що замінована станція, так, хоча й знали, що, можливо, нею будуть шантажувати. Але все ж таки ми хотіли вірити в те, що людина не буде вдаватися до настільки руйнівних заходів технологічних, адже це злочин проти людства. Це означає, що росіяни, наприклад, будують атомні енергостанції скрізь у світі і мають до них доступ зсередини. Це означає, що кожне місце, куди мають доступ технологічно росіяни, кожна станція, чи то атомна, чи то гідроелектростанція, де вони мають доступ до машинної зали, є потенційною точкою аж такої небезпеки. І це має бути припинено. Дякую вам дуже, пане Антоне, за цю бесіду, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Це був Антон Антоненко, віце-президент Dixie Group.